закону, який декларує нашу суверенність, цілісність і недоторканність, виповнюється 26 років. Сьогодні – День Конституції. Цьогоріч Україна його святкує в умовах війни, яку розв'язала Росія. Проте нашу націю не перемогти і не зламати. Сьогодні серця мільйонів українців б'ються в унісон, бо ми – одна велика родина. Про що говорить нам єдиний закон – Конституція, народні експерти знають. Щоб були права в людини, щоб захищалися вони державою. Можливо, знаєте якусь статтю на пам'ять? Ні, на пам'ять це дуже складно згадати зараз. Конституція, ну, наші права, наше життя, нас і наших дітей. Зараз це, мабуть, такий дуже важливий документ для України. Для нас, для кожного українця. І дуже б хотілося, щоб кожна стаття, вона виконувалася і придержувалася. І якби ми жили завжди по Конституції, то, мабуть, би ми жили добре. Ну так наше свято українське. Важко сказати. Це історичний момент для України як держави. І для кожного українця також. Час від часу, можливо, читаєте статті? Ні. Ось коли навчалася, то трапляли. Зараз вже ні. Україна для мене – це все. Україна – це моя держава. Україна – це наша держава. Україна – це держава наших дітей. Тому основний закон нашої держави – це є основний закон, якого ми повинні всі дотримуватись. Правда? І якщо ми будемо дотримуватись основного закону України, то майбутнє у нас буде причудове, навіть у такий скрутний для країни час. Це основний закон України, по якому ми живемо, який дає нам права і обов'язки, які ми виконуємо, і ми готові слідувати цим законам. О, статтю на пам'ять. Ну, так би так, зразу не вспомниш. Ну, а взагалі, да, Конституція? Ну, мої права. Тобто, День Конституції – це власник моїх прав. Там 161 стаття, однак кілька років тому виключили 3 статті, тому по факту їх 158. Але числа залишились ті самі, і все-таки 161 стаття. Ви знаєте, кожна стаття настільки унікальна, що я навіть не можу так назвати найбільш важливою. Мабуть, це найперша стаття про те, що Україна є наша суверенна і незалежна держава. І це зараз найважливіше, що має знати кожен громадянин України. Він розуміє, він вже знає, що наша країна єдина, що вона найкраща, да, синок? Да. Що для мене означає Конституція? Равноправ'я – раз, свобода – два, ну що іще? Висловлення думки своєї, що хочеш, ти й кажеш. Що тебе устраює, що тебе не устраює. Скоріше би прогнати оцього супостата, який прийшов на нашу землю. На волочані люди.